Кохання поза часом, шлюб за добу та ювілейне весілля. Такими акціями полтавці зможуть скористатись у найромантичніше свято – День Святого Валентина. Відділ державної реєстрації актів цивільного стану працюватиме з 8 години ранку до опівночі. Цього дня пари зможуть одружитися за поданою раніше заявою чи скористатися послугою «Шлюб за добу», подати заяву на реєстрацію шлюбу та урочисто відзначити заручене чи ювілейне весілля. Бажаючих одружитись 14 лютого вистачає. Станом на сьогодні записалось вже 35 пар. Для громадян Полтавської області ці послуги працюватимуть у Шевченківському відділі ДРЦС міста Полтави, Кременчуцькому міському відділі державної реєстрації актів цивільного стану, Лубенському відділі та Миргородському відділі державної реєстрації актів цивільного стану.